ребенок начинается с зарядки. Да-да, тікаєм. Треба на сніданок. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Так, їсти, все їсти, да, все їсти. Давайте їсти, дівчатки, давайте все. Треба їсти. Так, давайте чайочок до дна треба пити. Давайте наливайте собі, все буде добре. Давайте. Пити надо багато. Move it. Ну що, друзі, йдемо в гори. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру зворю, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви і дізнався, де моя мила карі очі, чорні брови. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. То поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є. Друзі, неймовірна краса відкрилася перед нами. Ви тільки подивіться на ці гори. І ми рухаємося ще вище. Я ходжу в гори, і сьогодні не проблема.
Гори горами, а обід за розкладом. Сьогодні у нас в таборі вибори, всі намалювали листівки агітаційні, роздають їх і отак от. Вітаю усіх на виборчій дільниці. У нас сьогодні важлива подія. Вибори 2020 Саві Кемп. Отже, ми сьогодні обираємо президента нашого літнього табору. Та майбутньому президенту. Чекайте, щоб він виконував свої ціли. Удачі! Обіцянки! Удачі йому! Я побажаю йому удачі, а також, щоб його всі любили, типу, щоб його підтримували. Щоб виконував свої побажанки. Щоб не брехав і завжди говорив правду. Щоб виконали всі бажання. І ще більше удачі. Хорошого народу. Успіхів у його починанні. Благополуччя. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Streisand. Перемагає кандидат Петров Дмитро.
мрія, у кожного мрія своя, збудеться і твоя. Наскільки складно було в цих виборах для тебе? Підготовка була дуже довгою, ми готувалися весь день. Також були дуже такі питання, на які було важко відповідати, але все сталося, як сталося. Я бажаю своїм кандидатам, щоб вони приїжджали на інші роки і балотувалися ще. А для людей? Для людей, які мене вибирали, їм буде завжди світити сонце і в них буде все добре. Будь впевненим, будь сміливим, будь кращим, будь щасливим, будь веселим, будь розумним, будь смішним, але ніколи не будь занудним. О-о-о.